Свободу політв'язням червоними літерами на білому тлі. Величезний банер площею більше 140 квадратних метрів розгорнули над алеєю Героїв Небесної Сотні у Києві. Родичі та колишні бранці Кремля, правозахисники, переселенці та представники Меджлісу вийшли у середмістя столиці, щоб нагадати про тих, кого окупанти тримають в неволі в Криму та російських в'язницях. Ісмаїл Рамазанов і сам зазнав тортур окупантів та знає, що таке російська неволя. Його ведуть у кайданках і ставлять на коліна. Театралізований перформанс має назву «Кайданам не забрати мою свободу». Російська Федерація намагається зламати спротив окупації, але стійкість наших побратимів, які зараз в неволі, не дасть їм такої можливості. І, можливо, силует Криму – це дійсно деокупація, повна деокупація Криму. Я впевнений, тільки повна деокупація Криму приведе до нашої перемоги. Обязательно придет тот день, когда Россия рухнет, Путина не станет, Украина воспрянет, Украина восстановит свои государственные границы, восстановит территориальную целостность. И два народа, которые на крови показали, что они братья, крымско-татарский и украинский народ, будут жить в одном едином государстве Украина, в котором будуть гарантовані всі права кримськотатарського народу. Правозахисники оголосили свої вимоги і до української влади. Закликають якнайшвидше розглянути законопроєкт про захист політв'язнів. Ми знаємо, що Зеленський передав списки політв'язнів Байдену, але пройшло вже 3 місяці і нічого не відбулося. Ми вимагаємо прийняти тут закон, який захищає політв'язнів, який надає державні гарантії, підтримки їхнім родинам, тому що більшість політв'язнів – це кримські татари, в них є великі багатодітні родини. Ці діти фактично стали напівсиротами, бо їхні батьки сидять в тюрмах. Держава повинна надавати допомогу і закріпити це на рівні законодавства. Усі присутні залишили свої побажання на величезному полотні. Хтось зичить сил заручникам Путіна, а хтось – покарання для окупантів. Я написав «Борітеся з вами, правда і Всевишній». Підтримка для всіх, незалежності від національностей, статті, за якою людей судять. Це люди, яких незаконно осудили за їх позицію, громадянську, політичну позицію, яка не сходиться з позиції окупантів. Я написав так само на підтримку хештег «Фрі Тимур Ібрагімов», громадянський журналіст, активіст Кримської солідарності, абсолютно в дикий спосіб засуджений на 17 років позбавлення волі. І це ще попереду апеляції не було, тут ми ще не знаємо взагалі, як буде далі відбуватись. Тобто людину тримають в СІЗО декілька років, потім дають такі жуткі терміни. І це не тільки про нього, це дуже багато. Там кожна історія кожного обранця – це страшний біль і страшна несправедливість. З Вадимом Сируком я давно знайома. Передаю вітання його мамі Наталки. З Еміром ми працювали разом у Гаспринської селищної ради. Я також хочу, щоб хлопці трималися. Олег Приходько, я дуже хочу, щоб він також тримався. Це літня людина, кому вже за 60. Він не має зору, але його ніхто не помилував. Він нічого поганого не робив, він тільки мав свої погляди. І за його погляди його засудили. Я знаю, як це робиться. Ми хочемо, щоб і світові правозахисні інституції, і наша влада докладала більше зусиль щодо тиску на Путіна для звільнення наших громадян. І ми хочемо показати нашим громадянам в Криму, що ми про них пам'ятаємо. Цей банер з'явився у Краматорську на Донеччині. Там його більше тижня шили місцеві волонтери та школярі. Кожна літера заввишки 3 метри. З Києва полотно повезуть до межі з тимчасово окупованим
окупованим Кримом і запустять над півостровом на повітряних кулях. Владислав Стужук, Ислам Пінка, Заман, АТР. Міжнародна солідарність з Україною та бранцями Кремля. У стінах Кримського дому в Києві родичі та близькі українських та кримсько-татарських політв'язнів і полонених отримали подарунки від посольства Польської Республіки в Україні. Це смартфони, планшети, ноутбуки та інша корисна техніка. Саме електроніку найперше вилучали окупаційні ФСБівці у Владислава Єсипенка, згадує його дружина Катерина. Позаштатний журналіст Радіо Свобода знімав в окупованому Криму на соціальні теми. Окупанти затримали Єсипенка навесні у Сімферополі, невдовзі після акції до дня народження Тараса Шевченка, та звинуватили у співпраці з українськими спецслужбами. Наприклад, ситуація з Владиславом, коли його затримали, з ним були різні засоби, якими користується журналіст під час відрядження. Тобто і телефони, і планшет, і навіть і відеореєстратор. Зараз ФСБівці кажуть, що його не було в машині. Схопили і забрали в нього все. І зараз рідні борються за його життя. Тому така і матеріальна підтримка родин полонених, вона також важлива. Ми, родичі політв'язнів, дуже боремось за долю наших рідних. Ми дуже багато пишемо листів в різні організації, ми виходимо на акції. Звичайно, дана допомога польської сторони дуже важлива для нас, бо не кожна сім'я має змогу собі купити оргтехніку, яка дуже нам необхідна для боротьби за наших рідних. Тому це все ми маємо надію пришвидшити якісь наші процеси, якісь наші перемовини з різними організаціями. Ноутбуки, смартфони та іншу техніку передадуть і на окупований півострів через очільника Меджлісу Рифата Чубарова. Їх отримують кілька родин кримських бранців. Задля їх безпеки прізвища не розголошують. Мені залишається ще раз сказати велике дякую від імені тих людей, які в Криму відчувають підтримку всіляку, і особливо від наших найближчих друзів. Це все дістанеться до Криму. Дякую. Техніку передала дружина посла Польщі Моніка Капаціхоцька. Наголошує, що Польща стоїть пліч-опліч з Україною та тими, хто потерпає від російської агресії. Україна – to jest nasz najbliższy sąsiad. Україна є нашим найближчим сусідом. Ми партнери України, приятелі України, а друзі найкраще пізнаються в біді. A przyjaciół się poznaje w biedzie. W różny sposób mogą pomóc. Це допомога, аби вони почали нове життя після всього, що пережили, після повернення з неволі. Наша допомога має підтримувати тих, хто чекає на своїх близьких. Ми чули історії родичів тих, хто зараз перебуває за ґратами. Вони підтримують один одного і зможуть спілкуватися за допомогою цих комп'ютерів. Здається, що це лише речі, але вони допомагають зберегти дух тих, хто бореться. Підтримувати духа тих, którzy zmagają się z tą trudną historią. У них є кожного діти, щоб вони могли вчитися, це ноутбуки, будуть телефони, щоб вони могли комунікувати між собою з адвокатами. Це, можливо, так символічно, але для людей, які кожен день чекають своїх рідних, чоловіків, батьків, це є тепла така підтримка з боку польської сторони. Щонайменше 115 українських громадян, затриманих в окупованому Криму, нині утримуються в неволі. Переважна більшість із них – кримські татари. Внаслідок облав окупантів і свавільних затримань без батьківської опіки залишаються 197 дітей. Владислав Стужук, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Архівні документи про репресії комуністів в Криму виклали у відкритий доступ. Про це повідомили в Українському державному архіві та галузевому архіві СБУ. Документи репресивних органів та жертв режиму охоплюють період 1920-40 років. В архіві Служби безпеки проєкт називають продовженням наукового видання про кримсько-татарський національний рух. Оприлюднено цифрові копії з 30 справ, а це понад 3000 аркушів. Ознайомитись з
ними можна через електронний ресурс «Архіви Криму» на офіційному порталі Укрдержархіву. Серед документів, які можна переглянути онлайн, акти виконання смертних вироків радянськими карателями, протоколи засідань трійки НКВС Криму та інше. Взагалі плануємо оцифрувати всі 106 справ з цього фонду, де загалом буде розміщено приблизно 20 тисяч копій аркушів архівних документів. Це дуже важливо, тому що Україна за міжнародними рейтингами є однією з найбільш відкритих країн в частині доступу до цих документів, в той час як Росія є антилідером по багатьом рейтингам в частині доступу до документів КГБ так званих, ну і їх попередників МГБ, ОГПУ, ЧК і так далі. Український воїн підірвався на ворожій вибухівці. Стан його здоров'я середньої тяжкості уточнюють у штабі Об'єднаних сил. Напередодні російські окупанти 4 рази відкривали вогонь у напрямку українських позицій, не застосовуючи артилерію. Поблизу Талаківки, Катеринівки, Попасної та Кримського задіяли гранатомети різних систем, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили ворога припинити обстріли. Від початку поточної доби з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. За минулу добу на материковій частині України зафіксовано понад 4 тисячі нових випадків коронавірусу. 188 людей померли від цієї хвороби. У жовтій зоні епідемічної небезпеки перебувають столиця та 11 областей. На червоному рівні залишаються 10 регіонів. Серед них Вінниччина, Волинь, Житомирщина, Запоріжжя, Київщина, Миколаївщина, Сумщина, Хмельниччина, Черкащина та Чернігівщина. Найвищий рівень захворюваності на COVID-19 на Полтавщині. В Україні вже 5 тижнів поспіль фіксується тенденція до зменшення кількості зареєстрованих випадків COVID-19. Найбільша кількість випадків у нас була на тижні з 1 по 7 листопада – 152 тисячі 263 випадки. За минулий тиждень було зареєстровано 61 тисяча 210 випадків. Ці показники дозволяють нам вивести з червоного рівня епідемічної небезпеки ще 2 області – Вінницьку та Хмельницьку. За підрахунками Міністерства охорони здоров'я, 40% дорослих українців уже пройшли повний курс щеплення. Відтак Україна виконала орієнтир, встановлений Всесвітньою організацією охорони здоров'я у 40% вакцинованих у 2021 році. Зараз у МОЗі планують дозволити вводити додаткову дозу вакцини для тих, хто має ослаблений імунітет. Мова йде саме про додаткову дозу, а не бустерну. Додаткова доза – це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту в осіб, які за станом свого здоров'я, наприклад, імуноскомпрометовані особи, мають нижчу ефективність вакцин у порівнянні з ефективністю вакцин в загальній популяції. А в окупованому Криму зафіксували 409 нових випадків COVID-19. 27 людей померли від цієї хвороби. І це за сумнівними підрахунками окупаційної влади. Громадяни України старші 60 років, які зробили повну вакцинацію проти COVID-19, із січня зможуть витратити передбачену 1000 гривень на соціальні потреби, зокрема і на ліки. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у Твіттері. Програма «Є-підтримка» включатиме також і купівлю книжок. Раніше було ухвалене рішення про виділення кожному вакцинованому 1000 гривень на витрату у тих галузях, які постраждали від пандемії найбільше. Наприклад, на театри, музеї, кіно, авіацію та залізницю. Президент запевнив, що фінансування програми буде достатнім. Хочу окремо зазначити, щоб розвіяти передбачувані страшилки від телевізійних ванг та Нострадамусів. Є-підтримка буде повністю забезпечена фінансово, а діятиме вона достатньо часу, щоб кожен міг скористатися своєю 1000-ю. Я вже 4 роки не чув голосу мами, батька, сестер та брата. Не знаю, що з батьком, живий чи загинув.
Ці люди зібралися в Стамбулі з особливої нагоди. Вони уйгури та вітають рішення незалежного трибуналу, який пройшов в Лондоні. Він дійшов висновку, що цю мусульманську народність у Китаї піддають геноциду. Група експертів під керівництвом відомого адвоката сера Джефрі Найса підтвердила геноцид на основі фактів. Комуністична партія Китаю скоїла злочини проти людяності у вигляді переслідувань, ув'язнення та жорстокого позбавлення фізичної свободи. Є розумні підстави вважати, що злочини проти людяності, які там відбуваються, це примусова стерилізація, сексуальне насильство, тортури та насильницьке переміщення. Раніше розслідування показали, що в Сіньцзян-Уйгурському автономному регіоні КНР понад 1 мільйон уйгурів утримують у так званих центрах професійної підготовки, які фактично є просто в'язницями. Сподіваюся, що весь світ стане на захист уйгурів. Не лише оголосять бойкот та визнають, що є геноцид. Уйгури чекають якихось дій щодо влади Китаю. Нагадаємо, що у 2019 році той же трибунал щодо Китаю під головуванням сера Джефрі Найса дійшов висновку, що у Китаї тривалий час насильно вилучають органи у в'язнів совісті, і кількість убитих величезна. Більшість із них прихильники медитативної практики Фалунь-Гунь, а також уйгури. Згідно з висновками трибуналу, у ході переслідування Фалунь-Гунь у Китаї відбуваються злочини проти людяності. Тим часом управління ООН з прав людини оголосило, що також має намір подати звіт щодо Сіньцзяну. Верховний комісар Мішель Бачелет зазначила, що китайська влада поки що не дозволила їй в'їхати до країни для незалежного розслідування. Я впав навколішки і прикрив голову. Усе сталося за 30 секунд. Житель американського штату Кентукі згадує руйнівний торнадо, який пронісся його містечком. Я підвівся і не міг повірити очам. З іншого боку будинку стін не лишилось. А тут було те, що ви бачите зараз. Торнадо був не один. Це була ціла серія, яка пронеслася 5 штатами США і забрала більше сотні життів. Я прийшов у гості до друга, почався дощ, посилився вітер. А потім я сказав, на нас що, поїзд їде? Вітер став ще сильнішим. Коли я визирнув у вікно, було вже пізно. Чимало будинків потрощено, десятки людей вважають зниклими безвісти. Як очікують, жертв буде ще більше. Просто жахливо. Це пекло на землі. Не можу. Люди втратили все. І це просто жах. Жах. На складі одного з найбільших інтернет-магазинів світу, що біля Сент-Луіса, загинуло 8 робітників. Торнадо зірвав із будівлі дах і розвалив стіну завдовжки з футбольне поле. Цей чоловік розповідає про маленьке диво. Після лиха він кинувся до матері, яка живе біля того злощасного складу. На його подив, її дім уцілів. Якщо ви не вірите в Бога, то ви нерозумний. Вам слід поговорити зі мною. Цей дім досі стоїть посеред поля руїн завширшки 90 метрів, завдовжки 800 метрів. Він на 100% уцілів. Найбільше постраждав штат Кентукі. Його губернатор сказав, що ці торнадо стали найруйнівнішими в історії штату. Постраждали навіть найміцніші будівлі з цегли та сталі.